реабілітації дітей з інвалідністю, запроваджено такі види соціальних послуг, як гаряча лінія, виїзний соціальний офіс, служба соціального таксі і так далі. Ведуться роботи з організації доступності пішохідної та вулично-дорожньої мереж. Поява у громадському середовищі тактильних і контактних орієнтирів для осіб з інвалідністю позору. Всі ви бачите, як у нас на центральному вході в обласну державну адміністрацію сьогодні вже стоїть такий маячок, який дає інформацію особам з інвалідністю позору, звуковий орієнтир для того, щоб потрапити в двері. Збільшення кількості пристосованого громадського транспорту та пристосованих шкільних автобусів з підйомними пристроями. Відчутно змінюється якість архітектурної доступності, активно здійснюється просвітницька кампанія, помітно є динаміка витрат на засоби доступності. Ми зараз говоримо про ті гроші, які були освоєні. Динаміка досить чітка. Якщо за 2012-2014 роки було освоєно 2 мільйони 127 тисяч гривень, це на створення засобів доступності, то в 2016 році, 2016, вже освоєно 3 мільйони 312 тисяч гривень, в 2018 році 8 мільйонів 573 тисячі гривень, і за 2020 рік 10 мільйонів 509 тисяч гривень. У 2021 році, за останніми даними, які ми отримали буквально в п'ятницю, було освоєно в 2021 році 10 мільйонів 909 тисяч гривень, що становить від плану 55,6%. У 2021 році передбачалося на створення засобів доступності по об'єктах в області загалом 19 мільйонів 606 тисяч гривень. З них освоєно 10 мільйонів на поточний момент, 909 тисяч. Якщо розглядати по галузям, то заплановано по галузям такі обсяги